Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час прийшов Ісус до Галилейського моря і зійшов на гору і сів там. Сила народу прийшла тоді до нього, що мали при собі кривих, калік, сліпих, німих, чимало і інакших, та й клали їх до його ніг, і він зціляв їх. І дивувалися люди, бачачи, що німі говорять, каліки одужують, криві ходять і сліпі бачать. І прославляли Бога Ізраїля. В сьогоднішній Євангелії, яка товаришує нашому дню, ми неначе стаємо перед Господом із запитанням, а якою є наша віра? Якою є наша постава? Чи ми є вдоволені з того, якими ми є християнами? Зазвичай порівнюємо себе із іншими, або хочемо бути, або не хочемо бути кращими від них, але хочемо триматися неначе всі на одному рівні. Натомість сьогодні запитання, яке ставить нам Євангеліє, чи ти вдоволений твоєю вірою, твоєю поставою життя? Чи колись запитував, а що справді тобі не дає неспокою? Чому справді не відчуваєш при Господі миру? Сьогоднішнє Євангеліє показує нам два моменти в житті Ісуса, в цьому дні. Сходить на гору, приходить в Галілею. Це місце, де люди постійно трудяться. Галілея перемішаної віри. Але Галілея – місто, в якій Ісус стільки чудес вчинив. Саме там приходить, сходить на гору. Як завжди молиться, завжди перебуває з Отцем, перебувають також його учні і люди, які чують і біжать до нього. Приходять до нього не тільки самі, але приносять тих, котрі не можуть до нього прийти. Ті, котрі б ніколи не змогли його зустріти. Вони сталися цією нагодою зустрічі і зцілення для тих, хто був кривий, сліпий, німий. Ми стільки чудуємося з різних видовищ світу, але чи вміємо зачудуватися прихильністю Бога до людини, бажанням Бога віднайти людину, віднайти її в її темряві, простити гріхи, повернути до життя, повернути їй радість життя? Чи я часом не почуваюся, як цей кривий, сліпий, кульгавий, який, хоча є, ходить, іде за Ісусом, але далі почувається ще нездоровим, нестіленим? Господи Ісусе, дай нам Твоє Слово чути і вірувати, що Ти через Твоє Слово нас зціляєш і очищуєш. Допоможи нам, Ісусе, віднаходити Тебе в кожному дні, бути тими, хто приводить інших до Тебе і радіє скарбом Тобою, який ми знайшли, який був нам даром дарований у день нашого хрещення. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.